рамках нашої роботи уряд України прийняв рішення про запровадження мораторію на 3 мільярда доларів боргів, які не ми брали, які були не що інше, як хабар Кремля колишньому українському президенту за непідписання угоди про зону вільної торгівлі. Український уряд запровадив такий мораторій на виплату цих 3 мільярдів доларів. І в першу чергу це пов'язано з тим, що Росія відмовилась реструктуризувати ці борги, як реструктуризували всі інші українські кредитори. Інших умов, ніж ті умови, які були запропоновані для інших кредиторів, які прийняли українську пропозицію, Кремль не отримає. Саме тому мораторій запроваджений до того моменту, доки або Росія прийме пропозицію України, або буде відповідне судове рішення. І ми в повній амуніції, повній готовності до судової війни з Російською Федерацією.